Друзі, всім привіт! Хочу вам побажати гарного вечора, доброго дня. І нехай у вас все буде добре. Також саме напишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас справи. Як ви поживаєте? Що робите? Що я ще хотів спитати? З якої країни ви мене дивитесь? Мені дуже цікаво. Якщо вам не важко, напишіть свій прапор в коментарях. Всім дякую. Також ще раз всім гарного вечора, доброго дня.